Сквер на вулиці Валенберга виглядає не найкращим чином. Власне, тому мукачівські активісти вибороли затвердження проекту із його відновлення. Давайте згадаємо, як усе починалося. Листопад 2017 року. У Мукачеві стартує конкурс «Бюджет громадських ініціатив». Його суть – реалізація проєктів за рахунок коштів міста. На стан парку на набережній Валенберга місцеві жителі нарікали вже давно. Саме тому вони й підготували великий проєкт із його відновлення. Наш проєкт, який ми подали на відновлення і відродження цього парку, слава Богу, виграв. Нас активно підтримали містяни, наші друзі, тому що багато хто хоче, щоб в центрі міста була відпочинкова зона і де було дітям погратися. А так як, в принципі, ми зробили більше удар на спорт, то, у нас прихильників було б дуже багато. За попереднім планом проекту у парку повинні створити мультиспортивні майданчики для молоді, облаштувати території для дозвілля та відпочинку дітей і дорослих. Саме за такий варіант розвитку подій проголосували чимало мукачівців. Роботи із відновлення планували розпочати навесні. Середина березня. І керівник комунального підприємства «Мукачево-проект» Іван Черепань, який займається розробкою програми, у соцмережі Facebook публікує ескіз скверу. Усе б нічого, гарні доріжки, місця для велосипедистів, дитячий майданчик. Та звідки з'являється стоянка та проїзд для автомобілів? Людям не зрозуміло. По-моєму, чувак, нас кинули. Всі були неприємно вражені, так? Навіть не знаю, як це сказати, тому що сам парк, який був намальований, він достатньо гарний. Але дорогу, яку нам презентували, трошки іменно цей момент вів в такий ступор-шок. У вівторок відбулася техрада, на яку нас запросили. Зауважили, що наш проєкт окремо, дорога – це окремо, це зовсім не взагалі різні речі. Тобто парк поділений на дорогу і майданчики. Пані Наталія каже, якщо цю парковку разом із проїздом таки побудують, бути впевненою у безпеці своїх дітей, коли вони гратимуться у парку, вона не зможе. Якщо на даний момент я не відпускаю сюди дітей, тому що тут болото і знаходиться молодь, не зовсім інколи адекватна, то якщо тут буде дорога, це навіть не буде обсуждатися. Я не відпущу своїх дітей сюди в парк, особливо без мого догляду. Такої ж думки і пан Тарас. Чоловік каже, боролися абсолютно не за такий варіант парку. Звісно, я не можу дітей пустити гратися, тому що, наскільки ми знаємо, наскільки є інформація, як наші люди поводяться на дорогах, яка неповага до пішоходів, як вони можуть машини паркувати. Я задаюся питанням, як людина, яка буде з дітьми тут гуляти, діти будуть бігати, я хочу тут свободно, щоб мої діти виходили і гуляли. Але як це буде виглядати, якщо тут буде не тільки парковка, а ще й проїзна частина до вулиці Мічуріна? Якщо по їхньому ескізу це парковка плюс 3,5 метра проїзд, то парк не є сам такий настільки широкий, щоб робити там проїзд. До того ж, згідно із наказом Міністерства охорони здоров'я про затвердження державних санітарних правил планування та забудови населених пунктів, майданчики для ігор дітей дошкільного і молодшого шкільного віку слід розміщувати на відстані не менше 20 метрів від короткочасних стоянок автотранспорту. Значить, у нас є метр від стіни. І далі у нас парковка, 3 метри. Це буде обмежений рух для людей, це буде тільки для транспортного засобу. Після трьох у нас є ще 3,5 метри, де буде проходити дорога, як проїжджа частина. Або вони навпаки хочуть зробити дорогу там, а тут зробити парковку. Скільки туди залишається просто для дітей, молоді, для майданчика для віддиху. От на цьому акцентується питання. З одного боку, якби дали навіть не 800 тисяч і 300 тисяч на два проекти, які виграли в парку Валенберга, дали набагато більше, тому що облаштування всього парку і цей. Це з одного боку. І активісти, автори проєкту навіть втішилися. Громада, ми просили, там, наприклад, 1 100 000, а тут буде набагато більше. Але ми бачимо, що просто використавши активістів, реалізовують якісь свої незрозумілі плани. Під постом у Фейсбуці, де Іван Черепань опублікував попередній ескіз парку на Валенберга, негативних коментарів чимало. Люди обурюються. Масштаби окресленого графічного проєкту абсолютно не відповідають реальним.
А що це за парк? Іван Черепаня, ви в сквері бували? Там ширина скверу не дає можливості так розійтись. Чи у вас цей навіс не 20 метрів шириною, а 5? Дорога біля дитячого майданчика? Діти будуть дихати важкими металами, свинцем і СО2? На додачу поряд дорога і ризик потрапляння дітей під колеса машини? Бачу, там розмітка на 2 машини. З урахуванням нашого менталітету, там запаркують 10 машин, а не 2. Якщо планується дорога, має бути суцільний паркан, який перешкоджатиме дітям вихід на дорогу. До того ж, якщо все-таки почнуть будувати поруч із дитячим майданчиком парковку та приїзд для автомобілів, доведеться ліквідувати немалу кількість зелених насаджень у парку. Дуже прикро і дуже великий жаль, якщо цей маленький клаптик, ще оазис, невеличкий оазис в досить густонаселеному мікрорайоні, буде почекрижений і, по суті, відібраний від громади цього мікрорайону, а та й загалом від громади міста. Не знаю, почули нашу думку, не почули. Але натомість нас, так би мовити, звинуватили, що 5 чоловік не може представляти думку громади і вирішувати свої власні інтереси. Розумієте, до чого? Натомість 2-3 чоловіка у нашій міській раді може одноосібно приймати такі рішення. Чому? Питання. У тому ж Фейсбуці нещодавно користувач Михайло Васильєв опублікував відео із реальним звуком, де чітко зрозуміло, що комбінувати зону відпочинку та транспортні артерії – не найкраще рішення. Обурення активістів, негативні коментарі у соцмережах, спроби достукатися до керуючих проекту. Долю парку на Валенберга активно обговорюють місцеві жителі. Та що кажуть в управлінні комунального господарства, яке є замовником виконання робіт із цього проекту? Там будуть і тротуари зроблені, там будуть і доріжки зроблені, і ігрові майданчики. А на рахунок стоянки автомобілів, так є різні підходи до цього. Автомобілі в нас в Мукачеві залишити нема де. Ви знаєте, коли привозять дітей кудись на парки, на площадки, батьки їздять, як всі пропонують, давайте на велосипедах, давайте пішком водити дітей, то не буде так. Батьки привезуть на автомобілях, їм треба буде автомобіль десь приставити, їм треба буде приглядати за дітьми, вони ж не залишать дітей, а самі уїдуть. І тому продумано варіант, щоб і такий був сервіс невеличкий. Це ж не планка, платна стоянка пропонується, а це для жителів міста. І вона не буде мішати тому той задумці, яка там була задумана з самого початку. За словами начальника Мукачівського ОМГ, небезпеку для дітей створення стоянки та приїзду для автівок не створює. В'ячеслав Гаснець каже, є батьки і вони повинні стежити за своїми дітьми. До того ж, за його словами, увесь процес оновлення парку відбувається прозоро і активісти просто не розуміють свою роль у проєкті. Вони не зовсім правильно тоді розуміють, що це таке громадська ініціатива. Громадська ініціатива – це є проєкт, який наданий конкретно, який повинен просить реалізувати в певному місці. Вся інша інфраструктура і все інше, що кругом цього проєкту, їх не повинно стосуватися. Це ми зв'язуємо докупи, щоб це можливо було і їхню ініціативу використати, і задум цілої міста. Ми ж не сиділи просто і не думали, що ми там не думали щось робити. У нас заплановано було, по плану робити. Але в зв'язку з тим, що є громадська ініціатива бачення певної групи зробити і таку частину робіт, ми їх врахували. Активісти ж укотре наголошують, коли розробляли проект, про стоянку і парковку не йшлося. Тому їх і обурює факт виникнення нового ескізу та будівництва проїзду і стоянки на місці парку. По-моєму, чувак, нас кинули. Ну а поки всі чекають початку проведення відновлювальних робіт. Хоч на цей момент усе традиційно. Хотіли як краще, а вийшло як завжди. Замість парку, дитячих та спортивних майданчиків, які відстоювали місцеві жителі, люди отримують шматочок скверу та дорогу із парковкою.